шановні сміляни. 10:30, 15 квітня. Коротко доповідаємо про стан справ. Ситуація в місті стабільна, зокрема і на Черкащині так само. Вчора в нас відбулася нарада з Ігорем Івановичем Табурцем з приводу всіх стан справ, які проходять в Черкаській області. Хотів би звернутися до тимчасово переселених громадян, які перебувають у нас в місті, нагадати, що по вулиці Дорошенка, 10, в управлінні соціального захисту ми реєструємо тимчасово переселених громадян. Звертаюся, що, будь ласка, реєструйтеся, ви зможете отримати виплату. В нашому центрі надання адміністративних послуг ви також зможете отримати всі консультації. Ми займаємося гуманітарною допомогою, наданням. Ми звітувалися збором гуманітарної допомоги, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Хотів би звернутися до підприємств, підприємців міста з приводу того, що ми робили оголошення наведення ладу на своїх територіях, на прибудинкових територіях, на територіях міст і районів. Нагадую, що сміттєзвалище у нас працює безкоштовно для того, щоб люди вивозили для фізичних осіб-підприємців. Але, зокрема, хочу звернутися до підприємств, що це не означає, якщо міський голова сказав, що буде вивозитися сміття з територій для прибудинкових територій для ОСББ, будь ласка, на сміттєві майданчики ви складайте, ми все будемо вивозити. Але у нас є факти, що підприємства на своїх прибудинкових, не тільки прибудинкових, на підприємствах прибирають сміття і виносять на дорогу. Тому комунальник після підприємств, установ, організацій з дороги прибирати нічого не можемо. Замовляйте цю послугу в управлінні житлово-комунального господарства і в комунальному підприємстві. Будь ласка, створюйте всі умови для того, щоб комунальне підприємство вивезло, а не просто так, що винесли на дорогу, бо Ананко сказав. Тому в іншому у нас все гаразд, водопостачання, водовідведення. Ми продовжуємо опалювальний сезон в закладах, медичних закладах наших, зокрема в нашій міській лікарні. Ще ми опалюємо міську лікарню, в інших закладах у нас вже завершений опалювальний сезон. Хотів би звернутися до мешканців міста, нагадати, що сьогодні о 10:30 ми будемо, у нас акція завдяки голові районної військової адміністрації по роздачі молока. А в вихідні, в принципі, поки у нас спокійно, поки ми в тилу, тому підпрошуюсь у смілян, що в суботу-неділю в ефір ми виходити не будемо. Якщо будуть якісь нагальні питання, ми обов'язково повідомимо через телеграм-канал, або через Фейсбук, або через інші засоби масової інформації. Тому всім бажаю мирного неба, всім бажаю гарного дня, слава Збройним силам України за те, що щира подяка Збройним силам України за те, що бережуть нашу Черкащину, нашу Смілянщину. В тилу ми знаходимося і в нас є мир на сьогодні. Тому слава Збройним силам, слава Україні і все буде Україна.